Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Сьогодні зі мною на скайп-зв'язку Андрій Мілєшко, журналіст із Білорусі. Вітаю вас. Перше, що хочу запитати, де ви саме зараз знаходитесь, чи в Білорусі, чи за її межами? Я знаходжуся за її межами. Я знаходжуся зараз у Грузії. Уже сьогодні в сонячному Батумі. Ось, бо тут три тижні був сніг з дажджом, ну сьогодні у нас світло сонячне, да. Чому питаю про ваше місце розташування? Тому що кілька тижнів хотіли зв'язатися із журналістами, мешканцями Білорусі, і всі, хто нині на її території, відмовлялися, адже кажуть, що їх можуть заарештувати за подібні коментарі, оштрафувати на чималу суму. Чи дійсно це так, і чи небезпека чигає на кожного? Небезпека любого чоловіка, який буде казати про війну у Білорусі, гэта крымінальная адказнасць. За гэта можна сесці ў турму. За тое, што ты здымаеш перамяшэнне расійскіх войскаў па тэрыторыі Беларусі, за гэта таксама можна сесці ў турму. В принципі, які настрої нині у Білорусі? Що вони думають про війну, яка є в Україні? Тут треба розмежувати такі речі. Перше, коли держава каже одно, то люди, які живуть у Білорусі, всі супроти війни. Ні, державне телебачення у Білорусі каже, що ніякої війни нема. Державне телебачення каже про те, що йде спецоперація і так далі. Люди, білоруси, які потерпіли від цього білоруського режиму у 20-му році, усі кажуть про те, що в Україні відбувається війна. Уже 26 днів йде війна, гинуть люди, розбирається інфраструктура, гинуть діти малі. Це війна. Для мене, як журналіста, в Білорусі гэта війна. Просто ми знаємо, що люди в Росії дуже вірять тому, що говорять по телебаченні. І вони це сприймають за чисту правду. Кажете, що в Білорусі це так не відбувається, і люди розуміють правду, правильно? Я б сказав би так, що люди покоління до 45, може бути так, многі з їх кажуть про те, що телебачення подманує, там телеканали подманують, державне радіо хлусить. І більшість з них не глядить телебачення і не глядить і не слухає державне радіо. Але я маю проблему, наприклад, у своїй сім'ї з батьками, які кажуть, що ну, що нема ніякої війни, ти все придумав. Це все те, що їм каже державне телебачення. Вони кажуть, що в Білорусі стабільно, в Білорусі все спокійно, дякую Богу, ми нікуди не воюємо. Ну, але факти підтверджують те, що з Білорусі летять ракети, що з Білорусі летять самоліти російські. Це я все ведаю. Я бачу час від часу перемішення військ по Білорусі в різних регіонах. Ось про це я ведаю. Але людям як там було? Город сказав, учення йдуть. Тобто навіть ваші батьки не вірять в те, що в Україні відбувається війна, правильно? Якщо говорити про відсоткове співвідношення, то все-таки, як ви думаєте, скільки людей розуміють правду, а скільки ні? Який відсоток? Ну, я думаю, що процентів 70 розуміє, процентів 30 сталого покоління людей, яким 50+, 60+. Вони ж більше глядять телевізор і більше вірять тому, що каже державна пропаганда. Наскільки я розумію, аналогічна і підтримка самого Лукашенка, правильно, десь так само, 70/30. Чи тут ситуація інша? Я б сказав би так, але тут є проблема, що з періоду з 20-го року, після цих великих репресій, вельми шмат людей уїхав. І шмат людей, хто... От у мене шмат колегів було в Україні, шмат колегів було в Польщі, шмат колегів було
где-то в Литве. Мы кажем про то, что с Беларуси с 2020 года изъехало каля миллиона человек. Это 10-я частка населения Беларуси, якая находится в разных краинах света. У меня есть люди, которые находятся в Аргентине. У меня есть люди, которые находятся в Канаде. Есть знакомые в Соединенных Штатах. Вельми шмат людей в разных городах Европы. Большинство политиков независимых находится в Вильне. То есть находится в Варшаве. Но тут тяжко сказать, сколько отсотков незалежного громадства засталось в Беларуси, потому что зараз это тяжко подлечить просто. Але наскільки я розумію, як тільки самопроголошений президент Лукашенко перестане очолювати країну, то всі ті люди повернуться, правильно? Так, ми лічимо, що нам треба буде вертатися. І тут питання стоїть, що не тільки коли не буде Лукашенки. Я, наприклад, боюся, що я вернуся в Білорусь тільки тоді, коли буде некий незалежний президент, а не московський ставленник. Ось, тому що при московським ставленнику, і коли ми вернемося, то більше з нас сяде в тюрму, тому що хтось має адміністраційне покарання, хтось кримінальне, когось не поспіли злопати і посадити, у когось некілька справ, як, наприклад, у мене ще тягнуться з 19-го года. Ось, тому я, наприклад, вернуся. Вот уже зараз для себе зрозумел, что я вернусь только тогда, коли кажут над нами москаляне. Ви кажете, що на території Білорусі постійно відбуваються якісь рухи, тобто рухаються російські військові, звідти летять ракети, літаки. Розкажіть детальніше про це, що вам відомо? Я сам з Західної Білорусі, ось ми з Західної України, я з Західної Білорусі, я з міста Гродно, це коля границі з Польщею і Литвою. За останні два тижні відомо те, що ось там, это далеко от, между Украиной, отбываются некие войсковые учения, где концентрация неких войск, где некое пересовывание этих самоходных установок войсковых, ну типа танков неких. И мы кажем про то, что никаких планованных учений не было, например, але есть видео, как там по окраина города, там 20 танков рухается в бок Литвы. Вот. То есть разговор про то, что вот зараз Россия почне воевать на два фронта. Махчима, она еще почне воевать с НАТО, ну, в смысле, про Литву. Литва маленькая, и это жихаров 2,5 миллиона человек всего. И идет разговор про то, что может быть, я не кажу, что это так. Может быть, почнется война на два фронта. Я думаю, что есть вельми шмат видео пересовывания техники бок Чернигова, ну, про Гомель, потому что Гомель недалеко, коля Чернигова. Мне есть знакомые, которые мне досылают часто-часу разные видео про то, что вот на чугуночных шляхах стоят, например, это танки с российскими этими литерами Z, или там танки с литерами V, там такими, там еще некая техника войсковая. Але есть вот учорошние, например, я, как кажется, чуток не распаусюдживаю, але есть варианты, что, например, что белорусы почали партизанку. Ну, про то, что партизанка такая, что подрываются чугуночные шляхи. Их заблочивают, чтобы никакие танки не пересовывались в бок Украины. Зараз начались звольнения на чугунках, ну, на железнице, да, по-вашему так будет. На тех людей, которые працевали там 20-30 годов, их начали звольнять с працы за то, что они тормозят працу чугуночных шляхов. Они там перешкоджают там працы этих рейк неких, да, ну, что-то такое. То есть вот мы кажем про то, что
кожны дзень адбываюцца нейкія такія, ну, не ведаю, як гэта сказаць, дыверсіі з боку беларусаў. Вось, да гэтага ў свой час прызвала Святлана Ціханоўская, наш лідар, які знаходзіцца ў Літве зараз, да гэтага казаў, што трэба да гэтага далучацца такі наш палітык Павел Лакушка, што трэба беларусам займацца патыхоньку партызанкай, таму што каб не трапіць на вайну ў сэнсу. Вельмі шмат людзей зараз з моладзі 18 плюс там да 45 мужчыны все з Беларусі з'язджаюць, каб не ехаць ваяваць. З'язджаюць тут, напрыклад, у Грузіі паток вот такой міграцыі мужчынаў, ён з кожным днём павялічваецца, яны збіраюць сем'і, дзяцей, і все едуць в Грузію, наприклад, каб не воювати супроти країни. Йдеться про військових чоловіків, чи в принципі про усіх чоловіків, які підлягають мобілізації? Так, про всіх... да, іде так звана прихована мобілізація, де, наприклад, людей, які раніше служили, так званих, як у нас кажуть, партизан, да? Ну, то есть людей, які воювали, не воювали, но служили там 10 годов тому, 15 годов тому, да? Их призывают на некие сборы, вот, про какие никто не официально нема никаких сборов в Беларуси, нема никаких поведомлений про то, что людей, которые в запасе, их призывают в войско, але, ну, вот, кажут, там, такого-то, ну, например, 26-го соковика треба прийти вам в военкомат. Ну, причина, потлумачим на место. Ну, то есть вот такое ідзе, і про гэта мало хто піша, про гэта мало хто кажа, ну, але такое адбываецца, і вельмі шмат людзей. Вот за апошні тыдзень сюды, у Грузію, у Батумі, наприклад, прилетела праз Ташкент, прилетела праз Азербайджан, приехала праз Турцію, там, до 6 тысяч чалавек. Для маленькага Батумі, ну, такого памера, може бути, менше нават за Луцк, 200 тысяч человек у нас тут насельніцтва, 6 тысяч белорусов, которые притягнули с собой семьи, притягнули с собой детей, притягнули с собой там, весь свой пожиток. Это вельми шмат. Но агулом тут белорусов уже, например, у Батумі около 10 тысяч человек. Тобто дуже відчувається за кордоном, що білоруси теж виїжджають від цього режиму, аби не потрапити у військо. Ще хочу вас перепитати з того, що ви починали свою відповідь. Ви кажете, що танки їдуть і на захід Білорусі, ближче до Литви протягом останніх 2 тижнів. Розкажіть про це детальніше. Що саме їде, можливо, яка техніка, до яких міст конкретніше? Можливо, ви володієте інформацією. Я не войсковый эксперт, я не разбираюсь в технике войсковой. Могу сказать, что ну, по тем видам, что мне дослали еще тыдень назад, там были самоходные артиллерийские установки, такие, ну, похожие на танки штуки. Я так, как бы не могу сказать, что это было, куды, но але и эти штуки перемешались через город в бок Литвы, там есть у нас полигон танковый под Гожею. Это литерально 2-3 километра от литовских границ. Вось, той бок. И что там будет отбываться? Про некие там учения нигде не поведомлялось. Тому я ничего докладно не ведаю. Чего они туда и шли? Вядома, что туда так само перекинули неких русских десантников. Докладно я не могу сказать, с якого они формирования, с якой они... Штуки, ну, вот это только такие городские, кажут, легенды про то, что вот туда приехали русские. Білоруси нині беруть участь у війні. Що ви про це знаєте? Бо ми знаємо про тих білорусів, які беруть участь у війні на боці України, які добровольцями приїжджають сюди, аби боротися проти Путіна, його режиму, його військових і, в принципі, того, що відбувається. А проч отрада Каліновського, про який більш відомо, який воює на боку України, мені відомо про білорусів, які знаходяться, наприклад, у теробороні Одеси. Мені відомо про білорусів, які беруть участь в теробороні Києва.
Мне відомо про участь білорусів, які знаходяться зараз во Львові, допомагають медицині. Сам я колись був одним з волонтерів першого шпиталя, пересованого шпиталя ім'я Пирогова. Ось, до сьогоднішнього часу я збираю медицину, передаю тут штаби. Воювати на боку Росії і, як кажуть, на боку цих непонятних формуваннях, які з Донецьку і Луганську, я не ведаю ні одного білоруса, який б воював би на боку Росії і на боку ДНР, ЛНР. Ось, я ніколи не буду казати, що я буду лічити таких людей терористами і не буду віддавати їх під відказність кримінальну. Я лічу, що їх треба віддавати Україні, хай Україна їх судить. Зараз поговоримо більше про Білорусь і, власне, про те, чи там нападе вона чи ні, і чи буде відкрито брати участь у війні. Але хочу ще перед тим перепитати у вас. Ви розповідали про те, що дуже багато диверсій відбувається. І, зрештою, нещодавно і в Україні заявляли про те, що залізничного сполучення між Україною і Білорусю більше немає. І ви кажете, що людей навіть з досвідом 25-30 років звільняють з роботи. Чи багато таких людей нині втратили місце праці і, в принципі, можливо, хтось з них і за ґратами. Що ще про це розкажіть? Я не ведаю докладних лічб. Я не можу вам сказати, скільки відсотків людей за це потерпіло, але ведаю, що у некоторих регіонах Білорусі до адміністраційної відказності притягнуто там більше 100 чоловік, до кримінальної там 10-15 чоловік. За так звані підриви чугуничних шляхів, чи перешкоду руху чугуничних тягників, за кратами зараз більше за 30 чоловік знаходиться. Це кримінальна відказність, це створення якоїсь терористичної групи з боку білоруської держави, це кримінальна відказність, і людей за це садять в тюрму. Але докладних лічб ми поки що не ведаємо, і я думаю, що ми не довідаємося їх ближайші там кілька місяців, тому що ніхто не каже, скільки людей посадили сюди, у нас закриті. Суди відбуваються, можуть відбуватися суди прямо в тюрмі по скайпу. Тобто чоловік буде сидіти в ізоляторі, а суддя буде знаходитися у себе в судебному кабінеті і просто судити чоловіка. А потім ми про це ведати не будемо, скільки далі чоловіку, скільки він сидіти буде, і скільки довідаємося, наприклад, коли його відправлять в колонію чи в тюрму, коли нехто передасть свістки оттуда. Ось. Гаразд. Тому Білорусі з цим вельми серйозно, і за це, от мій, наприклад, колега вже год сидить в тюрмі, і він не має ніяких, не велось ніяких судебних дій. Тягом года. Тобто це той чоловік, який розкрив, журналіст мій у Городзенській тюрмі, який розкрив беркутовців, які працюють у білоруській міліції. І ці беркутовці удільничали у подавленні наших подій 20-го года. І за це чоловіка посадила КГБ в Білорусі, і от год він не може нічого робити, від його нема ні писем, від його нема. Йому ніхто не пише, всю інформацію ми можемо отримувати тільки про адвоката. Адвокат каже, я нічого, у мене підписка при розглашенні, я нічого сказати не можу. Все. Тобто, ну, от такі можуть бути випадки в Білорусі за це. Не розголошування, все, адвокат не може нічого про справу сказати, що у чоловіка нормально все зі здоров'ям, але нічого не скаже про справу. Що, скільки років чоловіку. Мені от моєму колезі погрожає 15 років тюрми за так званий артикул «Ізмена родині».
Дуже сподіваюся, що ті процеси, що ця війна, яка триває в Україні, стане початком того, що це, що ви розповідаєте, це все мракобісся, я так би мовити, нарешті розпадеться і подібного більше траплятися не будуть, і судові процеси будуть виключно прозорими, і рік, якщо немає людини, якщо вона за ґратами, то про неї можна буде, якусь звістку дізнатися. Цікаво мені ще ваша позиція стосовно того, чи нападуть білоруси відкрито, і чи наступатимуть вони в Україну, і якщо так, якщо такий наказ буде, які будуть далі їхні дії вже на нашій території? Коли ми кажемо про військовців, зараз іде розмова про те, що люди, коли ви переступите межі України, здавайтесь. І я лічу, що перше, що мусить робить наш військовець білоруський, коли він в'їхав на територію України, і він достати повинен білий стяг і здатися українським військовцям. Це моя позиція. Але я лічу, що для многих простих солдатів з якої-небудь маленької вёски, которая, наприклад, под Вітебском, под Могилёвом, для них буде тяжко переступить про то, що вони потрапляють під артикул «Ізміна Родини». Тобто 15 років тюрми – це одно. Потім ще є кримінальна відказність за те, що ти змінив присяги. Це 8 років тюрми. Тобто тут два варіанти – ці йти під пулі, ці трапляти під кримінальну відказність. Це вельми… Человеку психологічно треба буде зрозуміти. Але я лічу, що білоруси відкрито нападати не будуть. Ось. Я лічу, що білоруси будуть робити диверсії в своїх полках, щоб, наприклад, техніка не їхала нікуди, щоб там самоліти білоруські нікуди не летіли. Тому що вельми шмат хто має родних, там, наприклад, на Львовщині чи там, на Чернігівщині, да, з білорусів, і якби стріляти брат в брата, я думаю, що шмат кого це робити не буде фізично. Ось. Ну, але що у головах тих білорусів, які поїдуть, це питання. Я не вмію читати думки людей, я поки що не маю таких психологічних речей, щоб казати про те, що люди самі собі у головах придумують. Ще про санкції хочу з вами поговорити. Чи відчувають білоруси нині санкції, чи щось в них здорожчало, можливо, пересічні люди? От, наприклад, ваші батьки, що вони вам кажуть? Чи знайомі, які нині мешкають в Білорусі? Ну, коли ми кажемо про кошти в Білорусі, ну, відомо, що кошт доляра до білоруського рубля вирос, було 2,5, стало 3,5 рубля за один доляр. Поднялися кошти на муку, на цукор, на соль, на всякі такі речі, які люди себе там збирають. На пральний порошок, наприклад, нема зубної пасти, нема стирального порошка в крамах. Була побачена то, що нема цукру, нема солі. Мука зникла з полиць, наприклад, білоруських крамів. Це вельми тяжко зараз знайти її. Наприклад, послуги подорожали, некоторые комуналка там на 30%, там подорожали транспортные послуги, там поездки на громадском транспорте, поездки на такси подорожали, поездки на всяким на чугуночном транспорте подорожали, на маршрутках это все подорожало. Ну, але у нас в Беларуси есть на это свой жар, на том того, что мы стали бедными, окей, мы стали очень бедными, это тяжело. Ну и третий период нашей белорусской бедности мы понесем сдавать доллары. То есть белорусы еще не понесли сдавать доллары, значит, белорусы еще не такие бедные, как я думаю, что. Потому что черга по доллары нема, и але доллар вот уже подрос, и у нас уже, как кажут, вернулись 90-е годы на кон того, что появились валютчики. Ранее такого не было, последние там 30 годов. Теперь валюту нельзя купить в банках, нема валюты. Но появились валютчики, у которых можно купить доллары, евро, там что-нибудь еще и поменять.
і по курсу більшому, ніж у банку. Знаєте, напевно, не можу так казати вам, але сподіваюся, що білоруси ще більше відчуватимуть санкції і тоді зрозуміють, що потрібно діяти, можливо. І дуже, власне, можливо, мене особисто турбує, коли я бачу, як люди в Новій Каховці, в Херсоні, в Бердянську виходять на мітинги попри те, що стріляють у них, стріляють в повітря, попри те, що йдуть на танки. Ми бачимо мітинги, які відбуваються в Росії, де два ОМОНівці, там, знаєте, якусь жіночку старшу в автозак ведуть, і цілий натовп стоїть і на це дивиться. І чи відбуваються якісь мітинги в Білорусі? Чи багато людей туди виходить? І чому цей спротив не такий серйозний? Я вам скажу так. Скажіть мені, чи можуть відбуватися протести у концлагері? А коли в концлагері відбуваються деякі протести, людей відправляють в газову камеру чи в крематорій. Вот это такое порівняння зараз в Білорусі. Так, протести відбуваються. Тягом останніх двох тижнів були посаджені в тюрму біля 2000 чоловік. Про це українські СМІ нічого не кажуть. Так само українські СМІ нічого не казали про 20-й год. Ви гляділи збоку і казали більшість з вас про те, що Лукашенко хороший. Пробачте, це моя кривда на українців, що Україна нас не підтримала у 20-му році. Україна казала про те, що ай, чого я не хочу це Лукашенко змінити. Він же такий хороший. Я у 19-му році проїхав амаль усю Україну, починаючи з Івано-Франковська, кінчуючи Чернігова, і всі казали українці за те, що Лукашенко хороший. Їм треба такий господарник, як Лукашенко. Ну, бачите, в мене зовсім інша вибірка. Я знаю практично всі мої знайомі, ніхто подібного сказати не міг би, і я впевнена, що вам просто потрапили такі люди. Так само, як нині, напевно, ми можемо в Білорусі і тих знайти, які, можливо, підтримують Лукашенка так само. Да, я вельми шмат різного почув. Ну, але я, мене здивляє от це питання. Зрозумієте, у вас українська вольниця. Ви призвичайлися до того, що коли що ми виходимо, коли що ми організовуємо Майдан, коли що ми достаємо зброю. Як ви зрозуміли, що активістів, які могли б організувати у Білорусі великі протести, їх посадили ще в 19-му році. Некоторые из них мають по 15, по 20 годов тюрмы. И это люди, вот, они сидят. Той же Сергей Тихановский, той же Павел Северлинец, Микола Статкевич. Большинство из украинцев просто неведомые это прозвище. И, ну, а этим людям дали от 12 до 15 годов тюрмы. Это люди сидят в тюрьме. Тобто зараз вихід все-таки партизанити, робити диверсії, працювати на фронті не відкрито, а десь приховано, але не менш ефективно, правильно? Так, я лічу, що ця позиція тепер білорусів, ну, коли вони застерігаються сісти у тюрму, то треба робити те, що можуть робити. Тобто підставляти людей для тюрми, это можно только за межи, да, вот мы с вами можем сказать про то, что, типа, выходите, чему белорусы не выходят. Потому что, сколько повстанья было в концлагере? Я веду два, в Освенциме и там, где-то там еще, там, в Бухенвальде, да, веду повстанья в этом, у неких инших концлагерах, да, но это единицы, то есть это не сотни тысяч повстанцев, то есть чему не змяли ГУЛАГ? Потому что не было таких повстанцев. ГУЛАГ скончился тогда, когда помер Сталин.
Ось. Про гэта трэба рабіць гістарычныя паралелі і заўсёды казаць пра тое, чаму. Ну от таму, што ў Беларусі концлагер, каб вы разумелі. Хотіла якраз сказати, що українцям, напевно, складно зрозуміти, що Білорусь нині – це концтабір, чи Білорусь нині – це ГУЛАГ. І ми все-таки думаємо, що в Білорусі люди можуть щось змінити. Люди можуть змінити, да, але це буде не таке бачне, не так це буде, знаєте, не буде подривів там 500 кілометрів чыгуначных шляхов. Але, наприклад, где-нибудь поезд не дойде. Где-нибудь там який-небудь тягник поверне не туди, тому що його направили не туди. Що буде ще, я не можу вам сказати, тому що, ну, по-перше, вельми шмат людей бояться навіть кудись. От, вони дадуть цю інформацію у некий телеграм-канал, чи там у некій заміжній СМІ, і за це вони сядуть в тюрму. От, ну, просто люди бояться афішувати те, що вони зробили. Хотіла вам подякувати за нашу сьогоднішню розмову. Дуже дякую, що ви не побоялися і доєдналися сьогодні через відеозв'язок до нашої розмови. Дякую вам ще раз і хочу подякувати усім свідомим білорусам, які допомагають українцям навіть диверсійною будь-якою діяльністю. Дуже-дуже вам дякуємо від усієї України. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що зі мною сьогодні на відеозв'язку був Андрій Мілєшко, це журналіст із Білорусі. Дуже вам дякую, на все добре, все буде Україна.